Добре, Олег Володимирович, добрий день. Добре. Готуємо матеріал за підтримки фонду відродження, Міжнародного фонду відродження, і от хотіли вас, як висококваліфікованого адвоката в минулому військового прокурора, запитати про те, чи вам взагалі відомо явище нелегальної міграції, і які вам відомі випадки про переправлення, незаконне переправлення осіб через державний кордон України? Ну, це не секрет, що існує такий вид злочинності, на це є попит, але говорити про якийсь надзвичайно загострену увагу щодо цього суспільства, правоохоронних органів, інформаційну увагу, на жаль, не приходиться. В різні періоди часу починаються своєрідні компанійщини, коли правоохоронці просто полюють на це. Це пов'язано з якимись переговорними процесами з західними країнами, з якоюсь нашою інтеграційною політикою, переговорами про реадмісію, з сусідніми країнами. Потім це стихає, і таких справ стає менше. Але говорити про те, що це є вкрай небезпечне явище, не говорити про це безглуздо. Це є очевидно. А які вам випадки взагалі відомі, які з вашої практики, з вашої діяльності? Давайте глянемо, почнемо з найпростіше. Дзеркалом нашого судочинства є Державний реєстр судових рішень. Звідти можна здибати і статистику якусь певну, очевидно, доступну. За 5 останніх років в Державному реєстрі виявив приблизно 300 вироків, пов'язаних з засудженням за статтею 332. Багато це чи мало? Дуже небагато, якщо порівнювати з іншими категоріями злочинів. Ну, може, можна сказати, що мала кількість людей в цьому задіяна. Або навпаки, невисока кількість виявлень подібних злочинів. Є ще третя складова. Такі справи дуже часто довго слухаються, і вони, як правило, тяжко доказуються. Ці злочини можна розділити на ті, які виявляються правоохоронцями внаслідок тривалих оперативно-розшукових заходів чи негласних слідчо-розшукових дій. Вони виявляються тоді, коли правоохоронці спостерігають за каналом нелегальної міграції і мають можливість відфіксувати всіх від початку, від замовлення до моменту перетинання державного кордону. І тоді можна притягнути дійсно винних осіб, які причетні до організації каналу нелегальної міграції. І є друга група, так звані хлопкові випадки, коли правоохоронці виявляють або вже затримують по факту людей і після того пробують доводити, а це дуже складно зробити, тому що мігранти, яких переправляють через кордон, це, як правило, люди, які вже по другому, третьому, а то й четвертому разу рухаються до Євросоюзу. Вони навчені, їх не треба нічого підказувати їм, вони добре знають, що і їм вигідно приховувати і не розповідати про участь тих осіб, які надавали їм допомогу. На жаль, без співпраці з цими особами викрити українців, громадян України, які сприяли цьому перетинанню через кордон, неможливо. Дуже часто людей, яких переправляють, вони рідкісних національностей, їм важко здибати перекладачів. З ними дуже тяжко здибати психологічний і юридичний контакт для того, щоб вони дали викривальні покази. Їм абсолютно немає логіки давати на когось викривальні покази, оскільки це загрожує їхньому життю подальшому, після того, як їх звільнять. І очевидно, що вони не сприяють цьому. Українців, яких затримали в момент переправи, в більшості випадків також вже морально готові до свого затримання, не один раз про це думали. І в них завжди є такі самі найбезглуздіші, найпростіші версії, по яких вони і захищаються в подальшому. Якщо підняти державний реєстр про 300 вироків, то 95% з них – це є угоди з прокурором про визнання винуватості. Чому правоохоронці йдуть на це, прокурори? Ну, по-перше, немає такого жорсткого запиту на відповідну кримінальну репресію в цій категорії справ. Тому що якщо законодавець захотів криміналізувати корупційні злочини до такої степені, що неможливо призначити вирок
зі спитовим терміном, чи умовно, чи закінчити, чи закрити справу по амністії, то по цій категорії злочинів жодних таких вимог немає. І прокурори в більшості випадків укладають такі угоди. Чому? Під час слухання справ виникає інша проблема. Як правило, іноземців вже немає. Вони перебувають невідомо за кордоном, вони вже поїхали, їх вже депортували. Депортували з України. Дуже часто їх спробували депортувати, але вони вже рухаються в сторону України в другий, в третій раз, в сторону західного кордону. По іншому разу. Вони перебувають під контролем тих самих осіб, які попередній раз їх не зовсім вдало переправляли. Відповідно, вони ніколи не можуть свідчити в суді проти цієї особи. Через мовний бар'єр вони свідчать дуже специфічно. Вони розказують казки і взагалі нічого не свідчать проти осіб, які, з якими їх разом затримали. Дуже часто ті люди мертві. Дуже часто ці люди дають завідомо неправдиві покази. І фактично в правоохоронцях є лише факт спільного затримання цих осіб, які можна двояко пояснити. Тому вони найпростіше йдуть найпростішим шляхом, укладають угоду, а в обмін на це особам, які здійснювали переправу, гарантують іспитовий термін, що всіх влаштовує. Влаштовує правоохоронців. Слідство закінчило справу, прокурори підтримали обвинувачення, особи отримали умовний термін, ще при цьому і корупційна складова специфічна може пробігти десь між тими всіма людьми. І тому ці вироки в більшості випадків закінчуються саме так. Вони дуже довго слухаються, коли людей тримають під вартою цих порушників, або коли особи не визнають вину, не погоджуються на особу, тому що засоби для доказування дуже обмежені в цьому випадку. Ця мова не йде про випадки, коли проводилися негласні слідчо-розшукові дії, де доказова база, як правило, є хороша. Якщо не мало місця провокації. Ну, там є своя... Я розумію. Олег Володимирович, ви говорите, особи укладають оці угоди про визнання винуватості. Про яких осіб саме йдеться? Які ланки? Кого фактично затримують у нас в Україні за нелегальне переправлення осіб? Якщо дивитися по державному реєстру рішень, в більшості випадків це люди, які безпосередньо були останніми, хто контактували з нелегальними мігрантами. Це особи, які винайняли житло. Власники житла пустили, якийсь контакт є місце. Особи, які перевозили, транспортували по Україні мігрантів. Особи, з якими затримали біля самого кордону. В кращому випадку... Це провідники? Це ще не провідники. Це на етапах до провідників. Провідники – це вже особи, які дійсно дотичні до нелегальної переправлення через кордон організації. Це специфічна категорія мешканців прикордонних регіонів, яких це є бізнесом в окремих випадках. Дуже часто, коли особи, які не є місцевими жителями, пробують навмання організувати переправу, є й такі випадки. Тобто особи, які пробують по Google Maps вести до кордону. Їх здають місцеві жителі, і таких випадків дуже багато. Чому? Тому що це є специфічний регіональний бізнес, який прив'язаний десь біля кордону осіб. Ну і є елемент шахрайства. Колись було дуже багато кримінальних справ, коли нелегалів брали з них кошти, їх привозили до кордону, до поста ДАІ, показували на колючий дріт на чорному городі і казали, що це вже кордон. І наївних людей затримували працівники поліції чи хтось в 10 кілометрах, які заблукали в лісі. Тобто, як правило, причетними до цього є люди, які надають послуги з утримання та транспортування нелегальних мігрантів, оскільки їх одноразово не можна перемістити. З кримінальних справ читав, що вони тижнями жили в Києві на якихось панельних квартирах на матрасах. Після того вони їхали в бусах, в яких не було вікон, і вони не розуміли, в яку сторону. Вони лежали на землі. Найвідвертіший випадок мав місце в 1998 році, коли у Львові, колись в селі Солонка, був пост ДАІ. Працівники поліції зупинили бус, в якому вийшла особа, пред'явила посвідчення
працівника Служби безпеки центрального апарату і сказав, що рухається в сторону кордону. Працівники поліції запиталися делікатно, що когось везеш? Та ні, ні, пустий їду. Коли машина рушила, вслід працівники ДАІ побачили шини, які розвернулися чуть не в зворотню сторону. Догнали, зупинили і виявили 28 мігрантів з країн Азії, які знаходилися в цьому автомобілі. Я колись читав допити цих людей, і вони розказували саме свій шлях, де вони знаходилися, на якій квартирі, де були і як це відбувалося. Тобто, як правило, затриманими є такі особи, в тому числі дуже рідко із числа правоохоронців, оскільки дуже легко забезпечити в такий спосіб специфічні контакти з поліцією, з випадковим виявленням цих людей. Ми з вами говорили про прикордонників. Ви казали, що дуже малий відсоток є участі прикордонників. Так, є все-таки участь? Можна порахувати на пальцях про притягнення осіб військовослужбовців прикордонної служби. Ці випадки, по-перше, самі прикордонники дуже рідко приймають безпосередню участь в цьому. Їх, як правило, притягують в результаті негласних слідчо-розшукових дій, коли встановлюють, що вони зливають інформацію, дають вказівки, як діяти, і вчиняють дії прямо на кордоні, відкривають той метр кордону. Або є прикордонники, які приймають участь прямо в організації цієї переправи від початку до кінця. Але ці випадки є дуже поодинокі, тому що вони стосуються тільки тих випадків, коли була розробка шляхом негласних слідчо-розшукових дій. Дуже багато випадків є, коли прикордонники, їх можна звинуватити хіба в службовій недбалості, яка призвела до перетинання кордону. Я приведу з власного досвіду випадок. Приблизно в 2003 році польська сторона передала дані з тепловізорів, для нас було це дикість, але Польща тоді вже вздовж кордону поставила спеціальні автомобілі, які тепловізорами вели, за допомогою тепловізорів, зйомку вздовж всього кордону. Коли отримали територіальні правоохоронні органи, а потім передали в військову прокуратуру, то виявили кіно маслом, буквально. Тобто прикордонник, сам пара зустрічає сусідню пару, яка на іншому маршруті, пригощає їжею, розпалюють багаття і сидять тривалий час біля вогню. В цей час оголюється кордон, і тут же тепловізор польський проводить в сторону і показує в пів кілометра місцеві в водолазних костюмах, на шинах, через річку Буг починають влаштовувати переправу. То афганці були. Знову через хвилину переводиться тепловізор і показує українців, які сидять і палять багаття, четверо прикордонників. Пояснити це обізнаністю дуже складно, тому що жодного контакту, як правило, між прикордонником і організатором переправи виявити не можна. Тому треба негласні слідчо-розшукові дії. Це випадковість. Це відео прийшло через декілька місяців після того, як поляки затримали нелегалів. Вони виконали свої міроприємства і потім передали це відео. Не зрозуміло, чому не в той же день чи не в наступний день. Адже існують контакти між уповноваженими органами в момент фактичного затримання. Можна припустити, що це свої міроприємства польські правоохоронці якісь проводили. Вдалося встановити осіб, наряди, час, коли це все відбувалося, але довести, що прикордонник не робив це умисно, що мало місце лише, що крім порушення правил прикордонної служби мало ще щось, дуже складно. Оскільки треба ловити саме корупційну складову, яка може мати місце при цьому. До речі, якщо порівняти диспозицію і санкції статті 332 з моменту прийняття нового кримінального кодексу, тобто з 1 вересня 2001 року, то якраз от всі ці проблеми і відображаються в діях законодавця.
Перша стаття була дуже куца, вона мала, перша редакція її, вона мала тільки дві частини. В 2011 році у зв'язку з величезною кількістю загиблих нелегалів, яких переправляли через кордон в душогубках. Ви розумієте, запихали, були випадки, коли на кордоні виявляли в різноманітних технологічних отворах великовантажних автомобілів. Серед товару в ящиках, в пустих рефрижераторах, в холодильниках, в різноманітних відбувалися збої техніки, апаратура включалася, холодильники виключалися. Вони гинули від жари, від голоду. Дуже часто навіть водій, який перевозив, не знав реально, чим завантажений опломбований транспорт. І законодавець в 2011 році криміналізував це, увівши в частину другу відповідальність організація переправлення через кордон небезпечним для життя чи здоров'я особи, яку незаконно переправили через кордон. Або додав лише друге вчинне щодо кількох осіб. Тобто переправлення, як правило, стало не просто одну людину переводив привізник, а воно стало настільки масовим, що законодавець вимушений був додати до цього особливу кваліфікуючу ознаку. І, відповідно, посилив санкцію саму, незначно, але якщо подивитися в різні роки, то додавалося до нижньої межі плюс один рік, до в частині другій два роки, там було з трьох до семи, стало від з п'яти до семи років. Законодавець в такий, ну скажу відверто, недолугий спосіб пробував злякати тих, хто не лякається. Міграція при цьому зменшилася тільки в силу роботи правоохоронців. Зараз фактично дуже складно не виявити людей, яких ведуть, а особливо азіатської національності. Це дуже помітно. Дуже помітно. Місцеві жителі, хтось з патріотизму, хтось з псевдопатріотизму, бо це і місцевий нелегальний бізнес, дуже часто сприяють так званим прикордонним інспекторам, які їздять вздовж кордону і зливають таку інформацію про осіб, які цікавилися, про таксистів, які їдуть, про осіб, які в будинках їх утримують, про провідників. І така інформація дуже часто – це конкуренція. І така інформація, як шило в мішку, не може бути прихована і виявляють, як правило, ті окремі випадки. Я розумію, Олег Володимирович, колись кілька років тому дуже всі хвилювалися і переживали про таке явище, як реадмісія, що це буде дуже загрожувати і дуже бити по бюджету України. Це дійсно так? Це питання було, що наші інтеграційні процеси в Європу були пов'язані з зобов'язанням України підписати документи по реадмісії. Дуже багато аналітиків правильно казали, що ми станемо табором. Тобто місцем від нас, це питання реадмісії є розумним, тоді, коли ми підписуємо, наприклад, з Польщею, з європейськими країнами, і з Росією, звідки, як правило, ці нелегали в'їжджають. Якщо з Росією питання реадмісії, тобто автоматичного повернення людей, не підписане, то виникає питання, що ці люди залишаться в нас на тривалий час. Дуже часто важко довести, з якої країни в'їхала людина, оскільки вони в'їжджають і в Україну нелегально. Якщо вони в Україну в'їхали по підроблених документах, то зрозуміло, хто їх пропустив. А якщо вони в Україну проникли так само, як із України пробували в Європу пройти, тоді виникає питання, що робити з цими людьми далі. Адже Європейський Союз не просто вимагає повернути цих людей, він вимагає щодо них і дотримання цивілізованих прав, їх утримання, непорушення щодо них законодавства, справедливих судових процесів над ними. Дуже часто ці люди стають біженцями, тому що якщо детально дослідити їх біографію, то вони реально покидали під страхом життя, загрози для життя своєї країни. Це дуже складні процеси. Ну, а ми помічаємо проблему з реадмісією в Україні? Мені здається, що ці процеси не помітні. Якимось чином це налаштувалося? Я розумію. Ми поговорили про місцевих мешканців, які переводять нелегалів, та про одиниці, реально одиниці, яких можна на пальцях порахувати, прикордонників. Поговорили про таксистів, власників житла.
Але в нелегальній міграції є ще таке явище, як підробка от паспортів. І я читав, є дуже багато справ, коли притягують до відповідальності службових осіб Державної міграційної служби. Чи можливо трактувати їхні дії як незаконне переправлення осіб через державний кордон України, коли міграційні служби просто видають сфальшовані паспорти для виїзду за кордон? Чи це потрібно трактувати все ж таки з точки зору законодавства як підробка документів? Ну, давайте будемо говорити про те, тобто, що я маю на увазі? Який доказовий матеріал змогли здобути правоохоронці. Якщо це був знову було хлопкове затримання особи, яка при перетиненні кордону виявили підробку документів. Дуже часто прикордонники пропускали з України азіатів, в яких були слов'янські імена. Європейці їх затримували, європейські прикордонники. Таких людей повертали в Україну, бо це було помітно. Дуже складно було прикордоннику пояснити, чому особа, яка візуально має бути сінхом, була Кравчуком. Прикордонники завжди пояснювали втомою, абсолютною чистотою документів і таке інше. В такому випадку особам міграційних служб, які давали підроблені документи, дуже важко пред'явити звинувачення в тому, що вони усвідомлювали, що ці люди будуть перетинати кордон подальшому. Такі дії їх кваліфікують, як правило, лише як підробку. Коли ж стоїть питання про супровід оперативними підрозділами цього процесу від початку до кінця, контрольні закупки таких документів, спеціальні слідчі експерименти і слова, коли кажуть, ну, як правило, задають контрольне запитання, пробачте мене, це по Україні добре, а на кордоні, як воно там запікає? І ця особа каже, і кордон ти також пройдеш. Умовно кажучи, моделюємо таку ситуацію. Або я приведу ще інший приклад. Колись мав такий виклик, коли підслуховували телефонну розмову, і особа, яка підробляла документи, вдогонку сказала, ну ти ж не перепутай, хто ти є, Іван чи Петро, коли тебе прикордонники візьмуть документи. Очевидно, що той, хто сприяв підробці документів, він усвідомлював, що буде перетинатися кордон. Без цього доводити участь в наданням засобів в нелегальній переправі через кордон складно і практично неможливо. Такі справи зависнуть в суді. А ще найскладніше – довести участь певної посадової особи в підробці документів. Адже сучасні засоби дуже дають можливість підробляти за межами, що кабінетів міграційної служби, в інших способах і засобах. Але я маю на увазі не просто підробку документів, а от коли особи там, ви кажете, азіатської там зовнішності, та приїжджають в підрозділ міграційної служби з українським паспортом, з українським ідентифікаційним номером, і там фотографія вклеєна їхня, і от на ці документи виробляють паспорти для виїзду за кордон. Тобто це справжній закордонний паспорт. Окрема, паспорт не підробний, він не сфальшований. Це є окрема історія, яка пов'язана. Ми читали про спробу НАБУ розслідувати справи, пов'язані з наданням громадянства міграційною службою. Це пов'язано навіть з указами президента, коли корумпованими, коли туди попадали люди під указ президента. Адже надати громадянство інакше не можна. Треба було створювати підстави для входження в українське громадянство. Є друга складова, коли підроблялися якісь первинні документи, що якби ця людина вже тривалий час жила в Україні. Таких випадків є дуже багато. Це окрема, кожного випадку окрема історія. Корупція не дрімає. Був випадок, один з процедурних моментів є допит в порядку так званої статті 225 КПК України, допит особи в суді за правилами судочинства. Його можна вчиняти, коли є вірогідність, що особа, яку допитують, свідка, не буде в Україні, або вона загине, або вона їде в регіон, де є бойові дії, або він просто буде
переданий в іншу країну, і ми не зможемо його допитати в суді. Така процедура прямо передбачена. Ми прибули в суд, затримали бангладешців і ще якихось там національностей, що дуже довго шукали перекладача. Пробували перекладача з англійської мови, а особа імітувала, що англійську мову одне слово знає, а друге не знає. Коли його почали допитувати в судовому засіданні, то він грав таку комедію, куди ти їхав? На електричці до Львова, бо йому пообіцяли роботу в супермаркеті вантажником. І його люди в формі затримали. Коли його запитували прокурора, слухайте, а чому ти знаходився в одному кілометрі від кордону біля Раворуської? А він записував, та ні, мені казали, що це супермаркет, що я зараз отут туди війду працювати. Тобто ця особа, слово кажу, ну просто фантастично брехала і не моргала. І говорила, це було зрозуміло, що він настільки досвідчений і навчений, він їхав поїздом, його везли автомобілем, він розказував, що їхав електричкою. Йому розказували, що везли на автомобілі, він казав, хіба таке було, та ви що, я приїхав електричкою, як квитка згубив. Це просто, це історія. Але найкомедніший випадок. Починається судове засідання, суддя в мантії, старший мужчина, любить поговорити і каже, оце прокурор сидить, оце я сидить слідчий, я суддя такий-то, слухає питання, ось ваш перекладач, а це адвокат. Я в цей день був одітий в сорочку шовкову, чорну, мав похорони в першій половині дня. І колись тримаю спеціально вже 25 років таку сорочку, яку купив по молодості, з вишитими золотом манжетами циганську, з стоєчкою, іноді за священника сприймають. І коли він сказав, а оце адвокат. Бангладешець оглянувся по всіх, повернувся і завалив поклона до самої землі мені. Суддя каже, ви подивіться, як в цій країні ставляться до адвокатів. Кажу, ні, в мене найдорожча, на його погляд, сорочка. І тому в нього така реакція. Моя сорочка дорожча за вашу мантію. Це реальний випадок з життя. Вони так специфічно реагують. Я не видумав цієї історії, але якраз про те, що ці люди є підготовленими, вони в цю хвилину, коли їх допитують, знаєте, про що думають? Про свою майбутню міграцію в сторону. Тому що транснаціональна злочинність, особи, які взяли ці кошти, вони гарантують ще інші спроби цієї людини перетнути і попасти в Євросоюз. На завершення, можливо. Я хочу привести найкумедніший випадок про незаконне переправлення. Через кордон, який був в практиці. Військовим судом Львівського гарнізону колись було розглянуто справу, де командир застави, перебуваючи в змові з місцевим жителем, просто передав ключі від певної хвіртки в контрольно-слідовій смузі і отримував повідомлення, так, ми перейшли через кордон, наслідили. Після того він піднімав по тривозі заставу. Застава вибігала, він включав секундомір. Хлопці, ви сьогодні гарно проміли, погано. Ну все, заграбали доріжку. І прикордонники заграбували сліди нелегалів, які щойно перетинали. Ну це самий зухвалий випадок участі прикордонника, керівника в такій історії. Інші випадки є завуальовані, коли повідомляють час нарядів, спеціально виставляють наряди так, щоб вони розходилися в різні боки, і було вікно, і таке інше. Тобто ці злочини дуже сильно залежать від часу і епохи. Ще дуже такий важливий момент. В прикордонних військах є оперативні підрозділи, які займаються розвідкою, спеціально створеною для цього. Дуже часто саме вони є джерелом приховування інформації про вже існуючі канали міграції, оскільки агентура здає інформацію саме їм. І реалізовують вони чи її не реалізовують, залежить від сумління цієї людини, оскільки ця інформація не є офіційною. Законодавець в різний час пробував спростити судовий розгляд по цих справах. Гарно це чи погано, але в 2016 році законодавець прибрав з частини другої статті 232 санкції про конфіскацію, спеціальну конфіскацію транспортних засобів, які використовуються для забезпечення перевезення нелегалів через кордон.
Для чого це зробив законодавство? Тому що суди просто були завалені цими справами і не могли вирішувати питання, тому що, як правило, ці транспортні засоби чужі. Особи, які беруть транспортний засіб, не обізнані, що цей транспортний засіб буде використовуватися. Існували такі спеціально заплутані схеми, що законодавець спростив розгляд. І тепер ці справи пішли на ура. Угоди одна за одну. Дякую. Добре, Тарас.